Механічний потяг з 3D-пазлів, розроблений українцями, підкорив інтернет-користувачів. Свою розробку кияни презентували на сайті, що збирає кошти для втілення творчих ідей. І лише за два дні отримали 40 тисяч доларів замість запланованих 20. Іграшка цікава тим, що всі елементи можна поєднати без клею чи інших кріплень. Модель уся із дерева і може рухатися дерев'яними коліями.